Днями у Мукачеві відбувся міжнародний фестиваль «Червона ружа трояка». Тут зібрались представники русинської культури із Словаччини, Польщі, Румунії, Сербії, Хорватії та України. Розпочали захід із урочистої ходи до пам'ятника будителю русинів Олександру Духновичу. Вони представляють свою культуру русинську, як вони бачать її, як вони її розвивають у себе в країнах і діляться тою ж у нас вдома. Одразу після ходи відбувся концерт русинських колективів. Гості фестивалю кажуть, вони справжні русини і не зраджують своїм традиціям, тому спілкувались тут на русинській бесіді. Фестиваль є на то, щоб ми вказали людям, щоб ми вказали то, що знаємо робити. На то цвічимо, на то робимо, щоб ми се вказали. Так що тут на то є той фестиваль. А щоб ми си припоминули то, відки походимо, або робимо наш фольклор, а вказуємо його людям, як то було доколи, а хочемо то тепер робити так істо. Цього року у рамках фестивалю вручали премію імені Метрака за визначні заслуги в області русинської культури. Здобула нагороду і Віра Баганич. Дивували присутніх на фестивалі русинськими піснями. Учасники також демонстрували національний одяг та представляли власні традиції. Все це супроводжувалось живою музикою. Представники русинської діаспори наголосили, що люблять Україну і ще неодноразово завітають на Закарпаття. Ми любимо дуже Україну. А чому? Бо то наші люди. То наші люди, ми любимо Україну.